Всім привіт! Ви на каналі SEO Quick. Мене звати Микола Шмичков, і я запросив до себе у гості нашого давнього друга і експерта Тараса Гущу. Тарас, добрий день! Вітаю всіх! Радий бачити, радий, що знову позвали мене на ефір. Ми будемо звати тебе частіше. Давайте поспілкуємося. Да, Тарас, розкажи трошки про себе для аудиторії, тому що нова аудиторія може не знає, тебе вже майже рік пройшов, а то й більше. Трошки про себе. Що в тебе за рік, що в тебе цікавого? За рік? Та все працюємо, лінки будуємо, контент. Потрохи займаємося всім, аби зробити людям краще. Тому продовжую розвивати проєкт SEO.ua, ще деякі інші проєкти, які не в пабліку. Тому все стабільненько, і все нормально. Сподіваюся, що у всіх людей інших теж все гаразд. Так, наш скрутний час зараз, коли маркетинг дуже, йому важко розвивати зараз в країні, де йде війна, тому що війна вносить свої корективи, вносить корективи у бізнеси, деякі бізнеси закриваються через війну, але я хотів теж підтримати українських бізнесменів, підтримати їх цим контентом, і ми даємо вам безкоштовні поради, безкоштовні кейси, трюки, як це все працює на наших каналах. Тарас також може фрагменти цього відео у себе розмістити. Це я буду тому теж обов'язково, я поширю в соцмережах. Ось. Обов'язково. Тому сьогодні дуже важлива тема для українського бізнесмена. Цей контент ми працюємо повністю не для SEO-спеціалістів, бо ми і так є SEO-спеціалісти. Навіщо нам ще SEO-спеціалісти? Ми хочемо навчити вас, власників сайтів, як ефективно промотувати контент українською. Така сьогодні тема нашого ефіру. І я хотів дати Тарасу слово по цій темі, як він це бачить. Я зі своєї сторони скажу, як це бачимо, і ми трошки зробимо для вас такий класний гайд під кінець. Дивись, наразі бачу, що тренд зміщується у відеоконтент. У нас є певна стратегія, тобто ми хочемо більше відео робити, як самостійно, так і з партнерами, так як з тобою ми спілкуємося. І це ми вбудували в нашу стратегію. І розповсюджувати цей контент ми збираємося, через соціальні мережі, це зрозуміло, плюс збудовувати через сайти, нарізати відео на рілси, публікувати. Тобто, досить стандартна така ситуація, і нам потрібно це починати майже спочатку, тому що всі наші формати, вони були колись заточені на офлайн, потім ми перейшли на онлайн-конференції, але тенденція показує, що треба відео робити більш короткими, більш питомими, залучати аудиторію ще з рілсів. Тому що багато часу люди проводять саме там. Тобто в майбутньому, я думаю, в перспективі 5 років генерований контент аїшний і рілси – це буде такий основний магніт для людей, і там треба буде працювати в цьому бізнесу. Хотів трошки додати про рілси. У мене є цікавий кейс сайту, який займається продажем волосся. Вони продають волосся в зрізах. Є така послуга, в них є магазин. І ми йому створили сайт, по SEO-шці він був майже дохлий. Просто він піднявся, трошки десь піднявся, але лідів майже не давав. Ми потім знайшли, чому він не давав ліди, бо там ще контакт-форму не пофіксили. Але все рівно лідів було потім мало, дуже заявок мало було з самого магазину. Але він викладав відоси у Інстаграм і потім почав викладати відоси у Шортс. А відоси дуже прості, там беруть отак волоси і трясуть. І показують, як вони виглядають, і там продавець просто в магазині цього волосся розказує про нього. Просто трошки, що це за довжина, який тип кольору, показує цей колір отак на долоні, як він виглядає. Так він і існує через ці продажі, через звичайні продажі у Шортс. Весь канал забитий просто цими відосами в Тіктоці, в Інстаграмі. Він спочатку це робив в Інстаграмі, я кажу, так, цей самий ж контент у Тікток, цей самий ж контент у Шортс. Хештеги підібрали і все. Просто підібрали хештеги популярні і просто почали лупити відео. Не одне, не два, там без 50 відео. У них є що знімати, у них просто безліч цього контенту. Тому ключова фішка для бізнесу – не одне, не 2 шортс, не 8 шортс, а 80 шортс. Це реально, 80 шортс.
забиваєте контент. 880. Да, 880. Тобто на місяць 80 шортс контенту, це от так. І просто постійно заливати. Моя колега, яка займається, у нас є нова послуга відеомаркетинг. Ми її налаштували на захід, на крипту, тому що рекламу не можна запустити на крипту. У нас криптопроект. Як просуватись? Відеоконтентом. Блоги – це дуже довго, це з проблемами, а відеоконтент – це просто. TikTok пішли, Instagram відкрили, YouTube зробили канал, запустили, і вже є, там у нас реферальні системи, да? Ми заробили вже свої перші $200 там за декілька місяців роботи. Перші. Тобто ви зразу побачили. Тобто десь місяця-два ви не бачите результату, а потім воно починає привалювати. І зараз ідуть, постійно заходять кошти. Відео – це працює. Тому правильно, Тарас, правильно просто вгадав. Відеоконтент, в ньому найменша конкуренція, він найбільш, його більш цінує. Наразі менше конкуренції. Я думаю, що зараз всі туди підуть. Правильно. Але дивись, яка цікава ситуація. Скільки людина проводить часу в Гуглі? От просто в Гуглі. Мало. Дуже мало. А скільки людина проводить часу в Тіктоці чи в Інстаграмі? Там годинами вимірюється на день. Тому вона буде бачити ваш контент. І вона буде пролистувати. І якщо ви вмієте контент комерційний пакувати так, щоб він виглядав як цікавий, оце ключове слово, цікавий, не інформативний, не розважальний, цікавий. От просто він має зацікавити. І туди пакувати комерційну складову, якщо потрібно, правильно, щоб воно було цікаве, воно буде працювати. От ми от цю формулу і вирахували. Не там якийсь процент такого контенту, це якийсь процент такого. Це нудно. Треба шукати формулу цікавого контенту. От для України це дуже важливо зараз, тому що я, коли робив аудит... Це будь-де важливо. Це будь-де важливо. Бо я дивись, робив аудит деяких каналів, я дивився відео, і от я отак їх дивився просто. Це нудно, дуже, знаєш, виглядає як така дуже сумна презентація, якщо якогось відеодизайнера у кейсів, да? Ти коли береш відеодизайнера, він тобі показує, що він робив, і ти дивишся, наче якась зйомка, глухий звук, це всі ці проблеми відеомаркетингу. От це проблема, тому що люди, які займаються бізнесом, і люди, які займаються зараз створенням якісного контенту в Тіктоці, в Інстаграмі, це різні люди. От тут це проблема. Коли вони стануть тим самим, бізнесу буде дуже добре. Будемо чекати тоді. Ось. Коли ці люди з'являться. Тому що зараз з відеомейкінгом є певна проблема. В плані і монтажу, і зйомки, і режисури, тобто не вистачає спеціалістів. На що ми стикнулися? Українському бізнесу дуже важко собі знайти агенцію, яка буде це робити під повний цикл. Ми зрозуміли, знаєш, коли ти як SEO-студія все рівно стикався з тим, що є така послуга, яку дуже важко на себе взяти. Це коли ти розробника береш в проект, щоб він займався розробкою. Сайти на різних системах, сайти зроблені бойдай як, а ти думаєш, а якого мені розробника додати в проект? І ти думаєш, та я без розробника просто роблю те, що треба, а його розробник проекту буде це робити. І це найпростіший варіант. І це реально найпростіший варіант взаємодії з клієнтами, бо у них є свої розробники. Просто давати їм правильні ТЗ, щоб не було ХЗ, і вони це все виробляють. Тому, якщо програміст є клієнтський, то ти можеш виконувати свою SEO-роботу без зупинок і робити себе постійно, бо у нього є програміст. Так ось, а чому проблема? Найчастіше тобі для відеомаркетингу потрібна людина, яка буде знімати контент. А щоб ця людина знімати, ти ж не можеш, наприклад, ти сидиш зараз в Києві, а твій клієнт з Луцьку, да? Ти ж не пошлеш йому відеооператора зі своєї компанії, правильно? Це, проблема. І шукати відеооператора дуже важко. Тому найкращий варіант, це, є два варіанти. Це тримати чи базу операторів, з якими ти працюєш в різних містах, щоб вони могли до клієнта приїхати і зробити зйомки. Чи другий варіант клієнту, чи наймати оператора, чи оборудувати собі студію. Зробити собі студію самому, де він буде записувати свій контент. І для другого варіанту потрібно трошки пару консультацій, сказати, яку техніку треба взяти, налаштувати, зробити перше пробне відео. І оцей другий варіант, я вважаю, він найбільш простий для бізнесу. Студія. Да, таку маленьку студію, да, щоб він собі зробив і там собі писав. Йому потрібно лише давати контент, план,
по контент-плану він буде все тобі знімати, а у тебе вже є відеодизайнери, у тебе вже є звичайні дизайнери, SMM-щики, які будуть працювати, і от цю послугу будуть так робити. От саме ми так цю послугу у себе оформили, бо ми не можемо операторів знаходити в інших містах, це накладно. Наприклад, у мене клієнт з Польщі. Де я буду шукати йому оператора? Я попрошу, щоб він сам знімав, це не важко. Реально це не важко. Тому бізнесу... якщо воно більш-менш якісно виходить, то чому ні? Правильно, тому бізнесу крок номер 2 для відеомаркетингу – це лекції, консультації і обладнати собі майданчик для зйомки відео для його формату. От важливо для його формату. А що ти думаєш з приводу формату? Ну от, наприклад, є там інтерв'ю, є просто там подкасти, є просто нарізки, коли людина спілкується або щось каже. Хтось вирізає зі своїх там лекцій, презентацій. Який формат ти вважаєш найбільш вдалим або зручним? Як я роблю? Як я роблю своїм клієнтам і для свого проекту, і криптопроект у мене, і наш проект Unmiss теж ми так робимо. Що ми робимо? Ми йдемо у видачу в Тіктоці просто. Шукаємо видачу Тіктока по конкретним темам. І от дивимось сотні відосів. От реально це витрачається просто безліч часу. Дивимось сотні відосів. І вимірюємо відоси по енгейджменту, що працює, що збирає коменти, що збирає лайки. Робимо просто такий величезний ресерч-план. І цей ресерч-план ми його робимо refine, тобто чистимо його і знаходимо теми, які краще працюють. Тобто, наприклад, для криптовалют ми показували просто курс валюти, який буде в 25-му році. Тобто в 24-му році знімали і казали, який буде в 25-му році. Простий монтаж, простий формат. Він нам дав просто тучу підписників, просто тучу взаємодії, він залетів, і він був магнітом для переглядів. Як це працює? Коли одне відео залітає, воно тягне хвостом всі інші. Ось. І тому от таким чином ми робимо такий ресерч. І потім під це підлаштовуємо формат. Дивимося, які у нього комерційні, усіх у конкурентів, які побудовані bottom funnel, тобто нижня воронка, як вони будують ці відео, які продають, які пропонують послугу. Як виглядає Medium, оцей, який розважальний для підписників, Medium контент. І для кожного клієнта формується своя унікальна стратегія, які типи відео, в якої якості, в шортс-контенту, в лонг-контенту треба знімати. І дивись, така стратегія, це, по суті, це копіювання іншого контенту, да? Тобто така гонка за іншими. Але дивись, в чому секрет? Ти дивишся те, що спрацювало, по цьому тегу, не по конкурентам, ти ж по тегу дивишся, по запиту дивишся, по популярності дивишся. Там може бути хто завгодно, там може бути якийсь школота, який зробив цей контент, і в нього він залетів. І ти береш цю ідею і собі її адаптуєш. Тому що відеомаркетинг – це відкрита книга, тому що в ньому у Гуглі в тебе що має? У тебе є 10 позицій, да, які там постійно ти втрачаєш кліки, тому що Google вводить якісь нові елементи на видачу, і ці 10 позицій тобі все менше і менше дають ефекту. В відео в цих соцмережах там постійно все змінюється, але тобі треба зрозуміти, чому воно змінюється, який контент краще заходить, який гірше. Все, що гірше, просто ігноруєш, все, що краще, вивчаєш, досконалюєш перші секунди, як він побудований, про що він, як він мотивує людей, дивишся, що в коментах пишуть. Саме заходиш, дивишся в коментах, що там налетіло в коментах. І виписуєш те, що працює. І не копіюєш те, що не працює. Оце важливий момент. Оцей ресерч, він в нашому плані робіт, він найважливий. І я вважаю, що клієнту, який хоче себе зараз просунути у відео, треба це вивчити, щоб не робити помилки. Не йти в то, от ти правильно казав, інтерв'ю. Може інтерв'ю працює, а може ні. Може для стоматолога ці інтерв'ю вони не потрібні. Можна взагалі там треба... Ні. Якщо він, не дуже відомий, тому що деякі лікарі, вони просто спілкуються з іншими лікарями і таким чином просто підтягують до себе аудиторію інших. Таке є. Але тобто, різна стратегія може бути. Наприклад, сама проста стратегія, яку робив один одеський адвокат, він на зарі Тіктоку її просто просік. Він просто сидів, отак от я зараз сиджу перед тобою, в нього над головою був запит. Тобто, що там, чи можна їздити п'яним, да, там, скільки можна випити, щоб сісти за автівку. І він розказує, по закону України то-то, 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 по такому там то-то, то-то. Вони мають перевірити то-то, не мають перевірити то-то. Все це він вклав собі в хвилинку, такий от контент, і у нього, якщо він би зняв одне таке відео, він би не спрацювало. Але у нього таке відео виходило щодня по 2 штуки.
От просто знято, от як я зараз сижу, просто от отак от знято, телефон взяв і знімав. Він назнімав просто купу відео таких, і просто в нього, не знаю, скільки сотень тисяч підписників було, не за 10. Просто суть в тому, що по законодавству досить легко знімати, в тебе багато питань, і вони досить різноманітні. Тобі ж є який контент розповідати. Якщо ти візьмеш навіть там діджитал-маркетинг, то в тебе теми закінчаться приблизно через пару сотень відео. От. А я от по цьому я теж кажу, що тема може закінчитися, але, я завжди буду казати але. Я знаю приклад одного дуже гіперактивного хлопця в Твіттері, його звуть Ніл Патель. У нього теми не закінчуються. У нього безліч тем. Його можна просто дивитися як телевізор. І реально там немає чухні, там все нормально. Тобто, і по ньому можна вчитися зараз, як бути спікером контенту. От просто на ньому можна навчитися. Не копіювати його контент, але навчитися, що він знаходить. Він знаходить просто самі прості теми, просто самі прості тупі запитання і розписує їх професійно. Бере просте тупе запитання, яке може задавати власник бізнесу. Там, наприклад, Спарктора, цей, забуваю, хто, як його звати, Спарктора головний. Публікував пост, простий пост. Що краще публікувати? Фотку у соцмережі чи посилання? От просто просте запитання. Що постити в Твіттері? Фотку чи із текстом, чи посилання з текстом? І ти сидиш, думаєш, а реально, а що краще? Так він на цьому створив контент, на цьому створив відео, на цьому створив рілс, просто на цьому запитанні. Тобто пункт номер 3, який допоможе вам взагалі вийти українському бізнесу в топ, це синдикація контенту. Коли ви одну тему просто так от нарізаєте, розкидуєте у різних форматах. Компіляція. Чи компіляцію, робити таку величезну статтю, такий артикл, де все є. Синдикація просто вона чим краще, ти взяв одну тему, от як ми це записали це відео, його можна буде нарізати на окремі блоки і зробити про нього і пости в соцмережах. Просто окремі ідеї, і все, це теж працює. Саме цікаве, що мені жодного слова не сказали про посилання, бюджети, що саме цікаво. Дивись, мені нічого поки на це не сказали. А твої думки, чому? Чому це не пріоритет зараз? Важко так сказати. Тому що люди різні і по-різному думають. Ось, правильно. Є клієнти, які хочуть тупо ссылки, а є клієнти, які хочуть результат. От ті, хто хоче ссылки, посилання, може бути і хочуть результат, але хочуть там інші посилання, або стільки варіацій, не можна все під одну гребінку. Правильно. Дуже багато різних ситуацій, все індивідуально. А от хотів тобі сказати, для українського бізнесу я дивився, є досить реально креативні агенції. Я от шукав, вони не звичайні діджитал-маркетинг, вони просто маркетинг-агенції, бо вони в офлайні працюють. От є така агенція Банда. От я з нею знайомий трошки. Як вони працюють? Взагалі вони починали дуже з таких незвичних і креативних рекламних кампаній. От в них дуже така запам'ятовується. Це Pump It Up, цей попкорн вони робили рекламу. Хто ходив в кіно, той бачив цю рекламу. Ось. І що ти думаєш взагалі щодо підходу креативного в рекламі? Не шаблонного, а саме креативного. Коли ти зробиш якийсь дуже незвичний креатив, якийсь незвичний маскот, якісь незвичні фішки, і це просуваєш в діджитал. Тебе є якісь... Насправді дуже складно створити якийсь прикольний креатив. От на потоці. Тому для більшості бізнесу треба якось робити так, за якимись протоколами працювати. Я цим теж столкнувся, я хотів це спитати, я наче чув цю відповідь, бо це реально таке саме чую. Коли ти пропонуєш любій агенції якийсь креатив, щось подумати, це завжди 90% провалу, але 10% це huge win, як кажуть, величезний успіх. 90% провалу твого креатива, але 10% є шанс величезного успіху. І тут, що цікаво, я
знаю, що люди не хочуть ризикувати зараз без мене. Ти правильно сказав по протоколу, не хочуть от робити отак, щоб отримати отак і отримати, от наприкінці, отак, скільки отримую продажів, да, найулюбленіше запитання, скільки отримую трафіка. Так, а ніхто не знає. О, ну да, ще й на це питання ніхто не знає. Прогнозувати навіть з контексту, з таргету, це неможливо, ну це просто нереально. Насправді нереально, особливо, якщо якісь прогнози там вимагають там на рік, на 2, буває таке, там, скільки у нас буде там трафіку через 3 роки, якщо ми там будемо інвестувати там стільки-то. Ну, тобто, це не знає ніхто. От. Тобто, це можна рахувати там плюс-мінус, а за 3 роки може відбутися все, що завгодно. З'явиться новий чат GPT, нова соцмережа, там поміняється якось сприйняття продуктів взагалі. Це так. А хотів тебе спитати, от зараз нашому українському бізнесу взагалі на які соцмережі є сенс взагалі от дивитися зараз? От твоя думка? На всі. На всі, я да? подивився на рілси, от, зазвичай, плюс, мабуть, що сторіси. От, це для старту, це те, що можна робити безкоштовно. SEO-шка і контекст теж працюють, але просто контекст – це не дешево, а SEO-шка – це те, що треба чекати, але ну, це найдешевший цільовий трафік, насправді, SEO-шка. На сьогодні, так. Да. Ну, і так буде ще досить довго, просто не всі готові чекати, не всі готові вкладати. От. Ну, не всі готові і в контекст вкладати, де можна хоч щось поміряти. От. Тому ну, деяким людям кажеш, давайте контекст, і будуть там і трафік, і ліди, і просто кажуть, що дорого. Ну, буває і таке. А от щодо зараз взагалі конкуренція в українському видачі, вона зараз стабілізувалася з російською, тому що раніше українська видача була більш пуста і було легше. А от зараз вони стабілізувалися, як ти думаєш? Ну, я не слідкую там за іншими ринками. От, ну, в Україні проблема не лише наразі конкуренції, скільки платоспроможність людей. Тобто є відтермінований попит на різноманітні товари. От, але людей, які готові це одразу там купляти, замовляти, ну їх не так багато. Ну і для тих тематик, де великі покупки або покупки, що стосуються там майбутнього, от там, наприклад, там нерухомість, там і все, що з нею пов'язано, вони відтерміновані. Або велике там обладнання якесь. Тобто, Мене просто цікавить ситуація, от чому я питаю, українському бізнесу зараз must have, треба мати українську версію. А чи загалом зараз потрібно тримати російську версію сайту, чи вона вже відпадає? Тому що для деяких ніш вона реально відпала. Наприклад, юридичні ніші, вона відвалилась. Потреба в російській версії сайту, вона просто відвалилась, і можна навіть, якщо ви зараз сайт адвокату, да, чи сайт якогось адвокатського бюро, можна не робити зараз спокійно російську видачу, тому що люди гуглять закони, номера законів і назву законів, як вони називаються, і витяг, як називаються документи українською. Це стосується саме законодавства, але в інших нішах по-різному шукають, і треба аналізувати саме, як шукають користувачі. От, тому що можуть шукати і так, і англійською навіть шукають. От, тому треба робити максимальну кількість версій. Наприклад, якщо ми там візьмемо медицину, там ту ж стоматологію, то там дві, да. Там і 2, і може бути і 3, тому що тут багато іноземців, експатів, які тут працюють, а потім ще буде і стоматологічний туризм розвиватися. Для готелів та ж сама історія. Тобто, я вважаю, що чим більше мовних версій, тим краще, тим більше може бути трафіку на веб-сайті. От. І це стосується більшості бізнесів.
Ну да, так і є. Я знаю тільки один бізнес, де українська видача хромає, тільки одна ніша бізнесу. Я не знаю чому, але вона досі ще хромає. Це автозапчастини. От в автозапчастинах там ще переважно чомусь в більшості запитів, російські запити чомусь так гуглять. А я оце з тим, бо в мене були кейси, я працював, і там от був перекос, от саме російська більше, українська менше. Бо там може дуже завелика інерція взагалі людей, як вони шукають. І Google видає... За рахунок інерції, ну там багато запитів саме по ID-шкам запчастин. Да, і він показує російську версію замість української, але це ID-шка. Да, ну я думаю, що це просто з трастом вебсайтів пов'язано. От, і колись воно може перебудується по-іншому. Що ти думаєш взагалі, коли клієнт самостійно купує посилання на колабораторі? Чи варто йому продовжувати це робити з якимись інструкціями, чи варто зупинитися і питати все ж таки тебе, мене, як правильно це робити? Твоя думка? Чи варто пацієнту, який знає свою хворобу, приймати самостійно ліки? Саме от так звучить питання, да. І консультуватися з лікарем. Да, чи краще консультуватися з лікарем і лікуватися самому, чи все ж таки, щоб лікар сам говорив йому, що треба робити? Треба і те, і те. Якщо ти не знаєш або не певен, або хочеш вдосконалитися якось там, поліпшити якісь там процедури там тощо, то обов'язково треба звертатися до спеціалістів. Але якщо в тебе вже якийсь там певний діагноз є, і ти знаєш, як його лікувати, ти точно в цьому впевнений, ти себе вважаєш майже теж спеціалістом, то в принципі можна і самому купувати ті лінки, але інколи просто на це не вистачає часу у клієнтів, вони про це забувають, і вони кажуть, у мене є декілька знайомих, які просто просили навчити їх купувати лінки. От, вони просто кажуть, да, я купую, але сайт просів, а коли заходиш, то він вже півроку не купляв, наприклад. От, і така ситуація буває. Тому для того, щоб це було регулярно, я б краще це на агенцію делегував. Наприклад, у нас є просто послуга лінкбілдингу. Тобто ми за певний відсоток просто будуємо за планом лінки клієнту, за їх бюджет. Все. Ми так само робимо, так. Тому що веб-сайт, він може бути вже досить добре зроблений, оптимізувати там нема чого. І, наприклад, там перелік послуг, він вже закінчений. Статично. В них особливо там нічого не додається. Наприклад, це якась ветеринарна клініка або якийсь спа-салон. В них є певна кількість, там можна трошки написати щось в блог, але семантика закінчилася. І все, ти не додаєш там якихось категорій, нових ID-шок, товарів, там номенклатури, тобто там нема, як в інтернет-магазині, там 10 тисяч позицій. От. Там є невеличка кількість. Таких бізнесів досить багато. От. І тому там постає питання, що треба лінкбілдинг, потрібні там якісь ще там маніпуляції, трохи контенту, трохи там слідкувати за веб-сайтом, але постійної технічної роботи з веб-сайтом можливо і не треба. Добре, і таке останнє запитання, бо в мене також це питають клієнти з України, тому що бізнесу дуже важливо виділятися. Чи є якийсь обов'язковий чек-ліст для того, щоб в Гуглі виглядати краще, ніж їх конкуренти? Я можу його продовжити, можемо продовжувати разом. Це один з варіантів, щоб попадати в Knowledge Panel, це якось протиснутися у Вікіпедію, це заповнити картку Google My Business, щоб отримати себе. Для кожної соцмережі зареєструвати себе в кожній соцмережі. Розвивати ці аккаунти. Да, почати там постити хоч щось, але почати постити, він має бути живим, постійно на ньому з'являтися має контент. Вказати всі можливі контактні дані. Так, контактні дані. Оце такі чек-лісти зараз будуть слухати, вони будуть записувати. Цей перелік дуже великий насправді. Тобто він великий. Ми коли брали всі чек-листи в інтернеті, які ми знайшли, об'єднали їх, щось там викреслили, щось скомпілювали.
От, і там понад 100 пунктів у нас. Ось. Потрібно буде, якщо люди будуть нас дивитися, а вони додивляться до цього моменту, запитають за ці 100 пунктів. Ти у себе опублікуєш, я у себе, ви візьмете ці всі чек-лісти. Це більш закрита інформація для спеціалістів. І я не думаю, що звичайному бізнесу це взагалі там потрібно. А ми зробимо те, що потрібно, що взагалі без SEO-спеціаліста реєструється. Там оці ж Google мапи, соцмережі. Дуже багато таких сервісів онлайн, які безкоштовні. Там пульнув URL веб-сайту, і вони тобі написали там 10, 20, 30 позицій, чого тобі там не вистачає. Вони багато зайвого пишуть, те, що не треба, але і влучну інформацію також дають. Але якщо будуть запити, то спробуємо допомогти. І останнє запитання для цього ефіру. Я хотів би спитати, що ти думаєш про зараз статус GPT як інструменту, яким може користуватися як власник бізнесу в своїх бізнес-процесах, так і SEO-спеціалісти. Які ти вважаєш GPT краще? І взагалі GPT – це як інструмент, яким можна і поголитися, і можна порізатися. Що би ти не рекомендував робити за рахунок GPT? От твої там топ-5 якихось чи 3 проблеми, щоб не робив без рахунок GPT. Ну, не вважав би GPT панацеєю, це по-перше. Це перша помилка, тому що дивлюся, як себе молодь веде, і вони, коли якийсь аргумент хочуть довести, то вони кажуть, ти довіряєш чату GPT, давай у нього запитаємо, потім подивимося, що він там скаже. От, тобто є сорси, які дають більш достовірну інформацію, наприклад, та ж Вікіпедія, там точно інформація більш достовірна, можна не така повна, не така спеціалізована, але точно достовірна. От, це перший момент. Якщо по нішах говорити, то другий момент, ну, я б не лікувався тим, що каже чат GPT. Тому там в медицині, ну, я б не довіряв там цим всім системам. В юридичних питаннях також. В прогнозуванні фінансових ринків тощо, він же дає і прогнози, да, predicted. От, ну, теж я б не довіряв. Ну, в принципі, взагалі прогнозам не можна довіряти, навіть метеорологам. Вони не можуть там передбачити там на 2-3 тижні, що там буде, яка погода. Що вже казати про півроку, рік. От. І я завжди стосовно цих прогнозів кажу, що якщо метеорологи не можуть зі всім їх обладнанням і роками спостережень комп'ютерами вирахувати, скільки буде через 2 тижні температура, то як можуть фінансисти сказати, куди піде ринок, SEOшники, скільки у вас буде трафіку і продажів? Тощо. Ну, тобто, розумієш, да? У метеорологів у них всього декілька параметрів є там. Температура, вологість, ну, тобто, там, ну, пускай 5. У фінансистів їх набагато більше, у SEOшників їх теж скільки-то. Ну, і ніхто не може нічого спрогнозувати. Тому ще наостанок така помилка роботи з чатом GPT – це не довіряти йому повністю, а все ж таки інформацію перевіряти наразі, от, і довіряти тим сорсам, які мають якийсь авторитет, траст тощо. Саме так. І я би ще додав, от таке питання дуже просте. От є перелік зараз грок-інструментів, ну, для чату візьмемо, не для зображень, давай для чату. Які б ти сказав, який кращий, який гірший, от потім от такий маленький топ, твій приватний. Для текстів? Для текстів, так. Да. Ну, насправді чат GPT достатньо, ще й юзав DeepSeek, в принципі, теж нормально, але чату GPT при правильних промптах більш ніж достатньо, мені здається. Я от трошки вам скажу від себе, ми тестували Claude
Анатолій тестував ще інші тули. Клод йому більш сподобався. Perplexity він тестував, він був гірший, ніж Клод. І ми сперечаємося, що краще, Клод чи зараз, чи Grok, який для України зараз третя версія безкоштовна. Можете попробувати. Можна повністю попробувати третю модель. ChatGPT в платній версії, він десь як Grok безкоштовний, оце трійка, десь вони отак от порівну. Але у ChatGPT є там прикольні ці функції, коли він там шукає, він може краще шукати. А у Grok, що прикольно, у нього прикольний формат, це Deep Search, Deeper Search, це коли він перешукує весь інтернет і весь Twitter, все, що знайде. І Think, коли ви йому даєте перелік якихось запитань, він по цим запитанням дає розвернуті відповіді по кожному пункту. Тому можете спробувати для деяких задач планування, там, наприклад, планування технічних завдань, він може вам дуже сильно допомогти. Тому от в мене такий мій маленький топчик. Прикольно. Ось. Тоді, я думаю, вам цей чек-ліст дуже сподобався. Дивіться наше наступне відео, яке буде присвячено стратегіям для соцмаркетингу для B2B компаній, тому що тут було взагалі по загалям. А для конкретно B2B бізнесів ми поговоримо в нашому наступному відео. Тому підписуйтесь на соцмережі Тарас. На соцмережі Тараса підписуйтесь, на наші соцмережі і пока-пока.